виступання та промови. Раді вас вітати на нашому засіданні в Києві, дивлячись на те, що погода вже прохолодна. Я сподіваюся, що мистецтво зібрало нас лише допомогу. Я задоволений, хотів би представити людину, яку ми з собою буде дуже добре знайомі, яка неодноразово вже виступала перед нами. Це Оксана Євгенівна Шепецька, лауреат міжнародних Я думаю, що це буде дуже цікаво.